Лягла б собі та й спала. Ні, я собі таку дурку зробила. Печу Наполеон, ребята. Знаєте вже, скільки це коржів? Вже мама дорогая. Оставшееся тесто допекать не буду. Достаточно мне цих коржей перемастить. Так как сейчас работает генератор, свет наш бензиновый. Вот. Оставим до включения света, потом допечу. А эти коржики я буду сейчас перемазывать. Вот эти будут у меня пирамидки. Вот такие у меня, ой, получились разные. И пузати, и подушкой. Такие я люблю мастити, они без бугорков. Вот. Тесто робила по маминому рецепту. Я один раз робила и сняла вам полностью видео. Ну и в связи с тем, что отключение света, хотела вам тоже показать новую свежую информацию. Думаю, ладно, Наполеон никуда не денется. И паста здоровья я готовила два раза, тоже отснимала. Я их ты видео повытирала, поудаляла. Жалко, конечно, труда, но мы то все равно все кушали, я хотела с вами поделиться. И вот такие коржики. Такие коржики, пишите, девчата, мне в комментариях, как вы их смазываете. Или вот так вот, как есть. Они вот такими бугорками, вот такими бугорками. Я вот так вот делаю, без проблем, переворачиваю вверх ногами. И по ровному мастю. Конечно, тоді за цією пирамидой Наполеоновой нужно наблюдать. И поворачивать ее в разные стороны. Она может плисти или влево, или вправо, или вообще посунуться. Потому что смягчение крема, вот эти бульбашки начинают трескаться. И пішов він, покосився, як корабль в одну сторону. Если дам с другой стороны бульбашки, він покосився в другую сторону. Ну, а ці вообще такие воздушные. Воздушные. Там вообще пустота. Ой, я их так ворочаю, ворочаю. Сейчас как попадают они у меня. Вот смотрите, как буханка хлеба. Вот там все пустота. Таки получается. Что так, я не знаю. Один такий, один сякий. Спешила, пекла при температуре 200 градусов. Хотя Наполеон лучше пекти при температуре 175 градусов, ну или 180. Получается вот такой вот красивый, нежный цвет. Ну, может, чуть вам трошки воно белить, но он такой должен быть нормальный. Потому что цей у меня уже получился трошечки поджаренный. Есть местами, что чуть-чуть поджаренный. Крем я сделала и буду перемазывать эти пирамиды. Что делать? Будем стерегти свет ночами. Уже это будет четвертая ночь, я вообще плохо сплю. Если сплю, то сплю, как бы сказать, держа включатель в руках. Настільки ніжний, настільки вкусний, жирний, маский. Він виглядить насищеніше, жовтий. Просто зараз таке освіщення. По ровній поверхності краще мастить крем, ніж бігать там по, як називається, альпійським горкам вверх-вниз. Ну,
Ну, конечно, вино вот такие сейчас получается. Выбираем вот такие булечки, волны вот это воздушные, да, вот такие сверху. И ставим так, чтобы, например, перевернув, вторая вот такая булька была, вот, например, на том месте, чтобы уже сам коржик был более ровно, не был под наклоном, потому что вот потом его не удержать. Сейчас дивимся. Вот так булька я поставила. И получается поверхность у него более ровно. Так, и крем так удобно мастить. Крем у меня состоит из цельного домашнего молока, жирного. На 3-литровую банку 0,5 литра отстаивается сметана. Молочко вечернее, оно больше жирнее, плотное. Сюда я добавила 6 куриных яиц. И, наверное, 3 перепелиных. Хотя тут есть норма. Я уже так наугад, чтобы было в доме, не хотела уже идти в помещении, где есть у меня яйца. Холодно все-таки на дворе. Так, ты куда-то плывешь. Мы тебя сейчас развернем, чтобы так было нам удобнее. Сюда я добавила на 3 литра молока 6 ложек крахмала. Крахмал я беру кукурузный. И 6 ложек муки. 6 ложек муки. По сахару. 6 ложек сахара. Хотя для сладкоежек больше сахара надо добавлять. Вот. Мы не очень с сахаром дружим, но торт спекти без сахара невозможно. Коржи то у нас присни, постни. А крем такий сладкий. І на це все добавила 200 грам домашнього сливочного масла, який ділилось масло із сливочек, із домашніх сливок. Так, він виходить такий, от бачите, еластичний. Ванілечку ще чуть-чуть добавила. Він еластичний, жирний, ніжний, прям очень вкусный. Ну и считайте, что це він, такий Наполеон буде максимально калорийный. Максимально калорийный. Я ще делаю Наполеон. Сюда я воду добавляла. А це по маминому рецепту. Коржі, а по своєму рецепту я добавляю сметану. А по маминому рецепту уксус, вода і яйцо. От. В неї, звісно, вкус тіста цього дуже вкусний, як слоєчка. У мене більш такий він сипкий. Цей торт буду я кушати уже завтра. Він буде вже хороший на завтра. А по моєму рецепту можна помастити коржі. І вже в течені часу, получаса, можна вже його і кушати. Він більш такий сипкий, вкусний. По тяжістю починає трошки прогинаться. Так. По желанию крем можно добавлять больше, можно добавлять меньше. Я его не дуже крем, чтобы было много. Вот. Ну, бывает, дети мне говорят, что мало крема, много крема. Но я люблю, чтобы он был такой не мокрый. А он и не получится мокрый. Потому что крем сделанный не на воде и не на половину. Воду обычно тоже, как в целях экономии, берут половину воды, половину молока. Вот, и не бросают сливочное масло. Тогда вот этот коржи, получается, этот пирог, он такой, ну, как тесто. Он мокрый, такой тяжелый, это обычно как на вестах делают. Так, и продолжаем дальше выбирать коржики. Вот так. Опа! Вернагану. Так, чтобы поверхность була у нас максимально ровно. Бачите, наскільки пишний цей кремчик.
опасно поднимать еще коржи, потому что он рушится. Привет, ребята. Говорю не дуже громко, потому что у меня дети сплят, а сейчас 4 часа утра ночи. Ноябрь месяц, это уже ночь. И я ловлю свет, чтобы спекти хлеб. Меня зовут Хитрук Елена, я житель Украины. На сегодняшний день уже... О, поздравляю вас! Да, сегодня уже 1 декабря. 1 декабря, и со вчерашнего дня уже водичка примерзает. Так, у меня пар кипит. Пар кипит для хлеба. В общем, цей хлеб вчера планировала ввечері его спекти. У нас бабах и выключили свет. Цілий день світа не було, вечері дали на 2 часа. Я це тісто виробила, і воно трошки підійшло. Я думаю, я його зараз буду ставити у духовку. А воно бабах, світ виключили, виробили. Як спасти тісто? Тому що, ну, мука, тісто – це, як би казати, деньги, ресурси. І, значить, якщо у вас відключили світ, а ви печете підв'язані під електричество, значить цей хлібчик, так як він у вас і був, наприклад, накритий, якщо ви печете з хімічних дрожжів, значить ви просто полотенчиком накриваєте. У мене хліб бездрожжевий, тобто закваска на мукі, то мені треба обов'язково робити ось такі, от накривати пленкою, щоб утримати цю влажність. І я просто винесла в коридор. В коридорі там така сама температура, як на дворі. Ну, може, чуть теплее, може, плюс. Ну, у кого є такий, веранда називається, у нас це називається коридор. І там пробув хліб з 10 часов вечора до 2 часов ночі. Я його взяла, занесла. Зараз от світ включили в 2 часа ночі. Я це тесто занесла вдома, ну, все одно холодне, все одно холодне. І щоб я не осталась, як би казати, світ виключити, а в мене тісто не дозріло в духовці. Я його поставлю, пускай будуть розриви, звісно. Будуть розриви, може, як мені Оля каже, мама, поки ти практикувала, обучалася, як пекти хліб, ми їли і сухарики їли, і гливки їли. Гливки – це такий, як тісто вже. Ми різний хліб їли, так що печи, який буде, якщо досушимо на сковородці. Так що, час добрий, хлібчик, давай спечися. Він пектись буде недовго, минут 45-50. Можна коректувати температури, і теж залежить, з якої муки був зроблений цей хліб. Тут кілограм житньої муки, ні, кілограм цільнозернової, полкілограма житньої, і виділила повний вже заміс, виробляла я на муки вищого сорту. Вимісювалося все вручну, значить вода, соль, закваска і мука. Все, і вже тільки форми. Яку форму виробляти, то я додаю, ну, растительне масло, тому що воно все одно липке. Відправляю в духовку. Духовка в мене велика. Так. Ось
4 хлебца. Пекла всегда то на 2, то на 3. Но сейчас выпекаю на все 4 хлебушка. Оставься Наполеон. Разделила его так на 3 части. То 2 кусочка по кусочку детям. Ну а цей крайний, вот я его скушаю. Все равно 45 минут можно уснуть и хлеб сгорить. Если не спечеться, то сгорить. Можно тільки почути, як уже димить. Вот. Такие наполеончики я печу. Я их, ребята, вообще не пекла. Вообще не пекла. Це син мій начав, той зробив один Наполеон, ну, слоєного тіста. Тісто він купив, тому що коржі. Во-первых, в нього своя зайнятість, йому нема коли, сладкого щось захотів. Ну, заварний крем він зварив і приготував слойки, вкусно було. Ну, слойка така, знаєте, вона нейтральна, чуть як підсолена. Ну, вкусно було, ну, покушали. Є десь в мене відео, я показувала. И я кажу, хорошо, я сделаю Наполеон, потому что я очень много лет обещала своей дочери, я спечу Наполеон, спечу то день рождения, то, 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 то. Во-первых, нам такого не можно, сладкого. Ну, это, он такой нейтральный вообще вкус у этого Наполеона. Я его печу двумя способами. То есть, коржи делаю по своему рецепту, где надо добавлять сметану. И также коржи печу по маминому рецепту, где надо добавлять воду, яйцо и уксус в тесто. Вот. Заварный крем делаю я свой на литр молока кипяченого. Яиц можно 4. В общем, я на 2 литры, а я на литр молока добавила лоток 20 штук перепелиных яиц. Можно 4 яйца куриных. Значит, 2 столовые ложки крахмала кукурузного, потому что в кондитерку кукурузный добавляют. Ну, если нема, то уже картофельный крахмал. Муки 2 тоже столовые ложки. Сахара можно 4 столовые ложки. Ну, я добавляю вот 2. Слегка, він такий, щоб слегка сладковатий, 2 столові ложки сахара на літр молока. Не будеш ти їсти прісний, понятно. Сахар – це вред, він не є полезний, але, як би казати, це ж торт ми їмо, не квашену капусту. От. І отакий я варю. Ну, муки я додаю 1 ложку на отакий заварний крем робити. Я 2,5 додаю кукурузного крахмала. Вот. Поняли ви цей рецепт, ребята? І теж, якщо робити на сметані, коржі одразу вони пропітуються, їх там через час і можна кушати. Якщо, наприклад, гості прийшли, у вас коржі є, поки ви з ними порозговарювали, там, ну, він швидко розмачується, тому що коржі самі жирні, крохкі. Якщо робити от на воді з яйцем і уксус додати, мені по-особливо як слойка, вкусна слойка. Мама моя такі Наполеони робить, але вона робить їх постні, як би сказати, постні. Вона крахмал не сипе, а робить це з мукою. Тобто економний варіант, так як у неї є квартирант, той чоловік, якого вона родила 53 роки назад, він, як би казати, шашля, трутень, який присосався до неї як вампір, от, і живе за її счет. Мама в сонному состоянии, пробуждению она не подлягает. Ирина писала мне, что у меня был хриплый голос. Пыталась пробудить ее уже несколько лет. Ничего не доходит. Ну ладно, о торте. Так мама делает это все с мукой, крахмал не добавляет. Я в цей крем, если на 3 литра молока, я еще добавляю 200 грамм сливочного масла. Молоко я покупаю цельное, оно считается жирным, а сливочное масло сделано из сливок. И крем получается вообще вкусный.
И мама делает просто молоко и яйцо, и все, там меньше она яиц бросает. То есть такие экономные варианты у нее делает. Если ей торт вести, он такие просто, как тесто, мокрый. Мне он не нравится. Вот. И у меня он такой вот сытный, вкусный, калорийный. Вот его можно съесть, вот такой кусочек. Он просто вкусный. Ну, это же торт не картошка, его казанами есть, правильно? Кусочек взял, и все, и достаточно. Вот. Так что, как Ольга моя каже, мама, он даже не дуже сладкий. Так как мы сахара не едим, то цей вариант от приготовления тортов нам тоже подходит, такие наполеоны, потому что тесто, оно вообще не сладкое, а в крем добавляем минимально сахара. Так как я делала и бисквиты, бисквит тоже, очень редко я его готовлю. Бисквит взбить надо все равно яйцо, без сахара не можно. Тоже там 2 столовые ложки, ну хай 3 столовые ложки на 4-5 яиц. Больше не даю сахара. Я можу туда яблоко потерти, сливу добавить. Такие пироги печу, но це очень редко. Очень редко. Магазинских пряников такого мы ничего не покупаем. Надо показать. Так, моя начинает там шипеть уже вода в духовке. О, я включала вентилятор. Пускай разгоняет всю влагу. Вот я вот так покушаю. Так что, ребята, побачили, какой получится хлеб. Надо что-то сидеть, или семечки лускать, или что, чтобы не проспать выпечку. Потому что в доброе время, в спокойное время, Бог с ним, как говорится, с тем тестом. Если неудачно, то я могла там кроликам дать, или собакам уже дать, ну, размочить курям дать. А сейчас каждая граминочка муки дефицит. Ну и вот, ребята, який получився хлеб. Успів він мене спектися, но не вспів підійти, да? З холодного зразу в духовку. Не вспів він підійти. Ну так як хлеб житній, то есть тут житня мука, полкілограма і кілограм цельнозерновий. Я його ще не пробувала. Це такий колобочок. Костя його їв. Отак от він получився. Оце ці такі розриви. От. То розриви зверху, звісно, не дуже є хорошо. Видно, от знизу починав підходити. Я ж його навіть по кислоті не попробувала. Ну, зараз візьму кусочок, попробую, буду далі вам показувати. Не кислий, він не вспів перекиснути. Він такий плотний. Хто їв при Совєтському Союзі солдатський хліб, той, що був по 14 копійок. Такий трошки. Ну, чуть-чуть кислота, наче єсть. Це хлібчик від предыдущої випічки. От предыдущої випічки. От такий він теж круглий. От. Ну, а цей ось хліб з цієї випічки. От. Де 4. 2 кирпичика. От. І цей круглий. От він. Оце він. А це хлібчик з предыдущої випічки. Ну, в общем, якщо напекти оцього хліба, він от даже зимою може бути і 2, і 3 місяці. І він не поцвіте. Він не іспортиться, тільки головне правильно його хранити. Правильне хранення должно бути. Так що, якщо что-то будет не очень, то будем або хлеб пекти зверху на печке в казані, или от напекать, як би казати, в запас. Тоже, если все буде хорошо, то буде Лена їсти трьохмісячний напечений хліб. Зараз у мене тут я вирішила позавтракати, ну вже обід. Суп. Суп гриби білі. Пані Леся, яка нам вислала з Івана Франковська, от, Леся, ваші грибочки. Суп у мене тут лапки варилися от курині і шийки. А це маленькі такі галушечки я зробила
і мука, соль і одне куріне яєчко. Дуже я захотіла яєць перепелених, ходю, облизуюсь. Значить, як я зварила ці яйця? Поставила в холодну воду. От, і вода тільки-тільки тут почала закипати. Все, виключила зараз у гарячій воді, постоїть минут 5, максимум 10. Воду цю зливаю, наливаю холодну воду. І зараз я вскрию вам яєчко, побачите, яке воно вийшло. Да, десь минут 7-8 воно тут постояло, бо я бачу по времени. Ребята, бачите, який получився жовточок? І це яйцо не закипало. Не кипіло, так, якщо ви варите от курені яйця. Воно не кипіло, ложиться в холодну воду. Доводиться тільки-тільки-тільки до кипіння. Тільки почали такі бульбочки йти. Все, виключається. І держала я минут 7-8 в гарячій воді. Скоріше всього, що треба було мені воду гарячу зляти і налять холодну. А там би був жовточок більш жидше. Ну, він виходить отакий от, як масло сливочне. Все одно він не синій. Тому що, якщо ви покупаєте яйця, хто мене дивиться, хто не вирощує перепілов, яйцо покупаєте, ви його варите як курине там 3-5 минут, воно виходить синє, тобто як творог перегрітий, там виходить казеїн, а тут ви просто переварюєте білок і всі полезні вещества просто кушаєте як, ну, недобор тих, того білка, тих вітамін, які є от в самому яєчкові. Ось так воно вийшло. Ну, а це яєчко. Тут є в мене отакі, бачите, трошки крупніші. От, а це стандартні. І зараз я його розкусю. О. Бачите, а тут два жовточка. Такий збой пішов у перепілов. Їдять корм той самий. Світ. От вони мені віддають отакі от яйця двожовткові. У мене є клієнт, там такі яйця. Лена, моя спортсменка, дуже часто я говорю про неї в відео. Вона отакі яйця у мене приобретає, але вона не їсть м'ясо, риби. Єдине, із білка вона їсть тільки от яйцо. Ну, це яєчко можна чуть-чуть присолити. Ой, я много солі взяла. Чуть-чуть присолити морською солью і кушати. Ось так. І по хлібові. Вот я разрезала хлеб, выпечка предыдущая. Сейчас свежа. Ну, на этом все. Мне приятного аппетита. Если вы дивитесь меня во время трапезы, смачного вам. Всем, ребята, добра. Всем пока.